З Георгієм Тукою, це в минулому заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Пане Георгію, раді вас чути. Чуєте ви нас? Так, доброго дня. Вітаємо вас. Отже, дивіться, давайте проаналізуємо з точки зору вашого досвіду, а можливо і вашої якоїсь інсайдерської інформації. Якщо у вас таке є, про можливість і ризики цієї ситуації, про які ми зараз озвучили з приводу наступу російських військ з боку Криму в рамках навчання «Кавказ-2020» і з приводу можливого захоплення каналу для постачання води на територію окупованого Криму. Ну, давайте почнемо з того, що, як ви абсолютно вірно підмітили в своїй підводці до включення, що про такий сценарій казав і колишній головнокомандувач військ Сполучених Штатів Європи Бен Ходжес, генерал-лейтенант і новопризначений головнокомандувач воєнно-морськими силами України. І дійсно такий сценарій абсолютно логічно може існувати. Разом з тим, з моєї точки зору, треба розглядати можливі ризики в певному контексті. Про що йде мова? Існують принципово два диаметрально протилежні сценарії здійснення впливу з боку тих чи інших держав на ті чи інші держави. Один, умовно можна сказати, це бліцкріг. За відомим висловом, війна постійний довод королей. А інше – це тактика удаву. І Російська Федерація, і Сполучені Штати, і Совєтський Союз колишній в різних ситуаціях використовували різну тактику щодо здійснення свого впливу. Якщо взяти тактику удаву, то це найбільш вдалий приклад, це реалізація планів Сполучених Штатів під час холодної війни з Радянським Союзом, коли фактично вдалося знищити потенційного противника без жодного пострілу, але гра велась вдовгу. А з Російської Федерації вдалий приклад таких дій – це Молдова та Придністров'я. Без жодного сумніву Росія мала всі можливості інтегрувати оцей шматочок Молдови, який називається Придністровська Молдовська Республіка в склад Російської Федерації, але вони свідомо цього не робили, бо вони грали вдовгу, намагаючись через наявність такого квазіутворення вплинути на всю країну. Що врешті-решт їм вдалося, поставивши фактично, спочатку привівши до влади проросійського президента Додона, а потім фактично здійснивши державний переворот, відсторонивши від влади прем'єр-міністра і передавши всі повноваження влади проросійському президенту Додону. Таким чином Росія отримала контроль над всією республікою, а не над малюсіньким шматочком Молдови. Все це обумовлено певними стратегічними, і в тому числі і фінансово-економічними спроможності супротивників. Якщо взяти на сьогоднішній день, я не маю сумнівів, що зі стратегічної точки зору, з політичної, Росії набагато вигідніше продовжувати з Україною грати вдовгу, для того, щоб врешті-решт отримати контроль над цією територією нашої країни, а не над якимись там конкретними шматками. Ага. Але тут справа в тому, чи вистачить у Росії, гра вдовгу, вона потребує дуже великих фінансових ресурсів. Ага. Виходячи з того, що на сьогоднішній день Росія дуже суттєво просіла в своїй фінансовій спроможності, про це, до речі, кажуть і самі російські глядачі, здебільшого не на федеральних каналах, звісно, на федеральних каналах все звучить бравурно і переможно, але там вже із з «Газпромом» далеко не все гаразд, і «Північний потік» накривається мідним тазом. Тому просідання фінансово-економічне в Росії досить суттєве. І от саме це просідання, воно і може спричинити прийняття рішення грати в коротку. Тобто застосовуючи Збройні Сили Російської Федерації. Потенційні можливості такі у Росії є. Uh-huh. З початком навчань «Кавказ-2020» на кордонах з Україною будуть фактично повноцінно розгорнуті і
всі супровідні інфраструктури, і вимагаються від Збройних сил під час здійснення певних операцій. Пане Георгію, дивіться, а ви пам'ятаєте, от буквально нещодавно була, з'явилася на Фейсбуці, на сайті, на Фейсбуці Центробанку Росії інформація про те, як конфісковувалися кошти у громадян, вкладників банку в часи війни. Так. От, власне, чи не є це, знаєте, таким натяком, що якщо в нас не буде вистачати грошей там на війну з Україною, то ми будемо конфісковувати ваші заощадження, які знаходяться у нас на банківських рахунках? Ви знаєте, чесно кажучи, після таких змін до Конституції, які запровадила Росія під час проведеного так званого опросу населення, у нас здебільшого акцент в засобах масової інформації ставиться на двох питаннях. Це питання обнуління, так би мовити, так, що дозволить Путіну знову обиратись президентом Росії. І друге питання – це територіальна цілісність і недопустимість дискусії на цю тему. Але там ціл, там більше, здається, 100 поправок до Конституції в одному пакеті внесено. Там і пожиттєва недоторканність, і пожиттєве членство в Собраді Федерації, і можливість, власне, призначати своїх членів Федерації так само пожиттєво, з так само недоторканним статусом. Ну там Каддафі перевертається. Так і називати Путіна царем. Ви ж є ж таке. Так. Янукович нервово гризе обламки тієї своєї ручки, яку він зламав в Ростові. І от, до речі, не зламав, контексті... пане Георгію, не зламав. Це все міфи, я передивлявся за уповільнене відео, не зламав. Але так, така спроба була. Була спроба, так. Давайте от поговоримо, власне, повернемося до ситуації, можливо, ризиків наступу. Нещодавно я в мережі бачив документ от з приводу виклику резервістів. Ну там же ж Путін, здається, на військові збори викликає. Ну, так. Так. І десь був документ, в якому значиться, що ну от саме цей документ виклику на військові збори, і користувачі підмітили такий факт: військові збори вони можуть тривати там від 2 тижнів до 2 місяців. А в цьому документі не було вказано терміну, ось скільки триватимуть ось ці навчання для резервістів. Тобто виходить, що це навчання резервістів, воно може бути безстрокове. До чого це веде? От може призвести така ситуація. Що це за натяк такий? Ну, назовні це виглядає просто як мілітаризація суспільства. Нічого в цьому дивного особливо я не бачу. Це абсолютно логічний крок в нинішніх умовах. Окрім того, не варто забувати, що резервісти – це не контрактники. Якщо контрактникам треба з бюджету виплачувати щомісячну заробітну плату, яка досить чимала, то за резервістами просто зберігається місце попереднього місця роботи. І на цьому все. Тому це фактично така напівбезкоштовна сила для Збройних сил Російської Федерації. Ну, а чи не є це, знаєте, таким моментом, що ми зараз вас збираємо, і якщо знадобиться, ми будемо продовжувати термін ваших так званих там навчань до тих пір, доки нам потрібно буде. Да? А за цей час можуть спровокувати якісь там бойові дії і залишити їх на більший термін. Цілком припускаю, абсолютно кажу, в цьому нічого надзвичайного і нелогічного я не бачу. Це абсолютно нормальний крок з точки зору Російської Федерації. І знов-таки повертаючись до нововведених змін в самій Російській Федерації, очікувати дотримання якихось, ну, хоча б зовні норм закону, це просто не відповідає взагалі загальному тренду правлячої еліти Російської Федерації, якщо вони провели опрос населення, який не передбачений жодним нормативним документом, про що кажуть самі росіяни, і на підставі цього опросу населення ухвалили зміни до Конституції. Ну, про що ще можна казати? Ну, так більше то, ви ж бачите, що проголосували в міжнародній спільноті обурені тим, що змусили голосувати кримчан, і пан бойовик Бородай, так званий прем'єр-міністр МВС, він заявив, що і на Донбасі люди також приходили на цей референдум. Ну, люди не приходили на референдум, а людей возили автобусом. Ростов. Ну, так. Добровільно примусово. Є світлини,
Іншого, це жінки старшого віку, які з щасливими обличчями, без жодних засобів захисту, без масок, без будь-якого дотримання дистанції, в захваті з посмішками. Да, так, а саме цей факт з окупованого Донбасу приводити людей. Тобто, якщо Крим, ще Росія намагається якось там пустити пил в очі і нібито десь там оформити його там якимось документами, тобто, але ж Донбас, це взагалі просто окупована територія, Росія навіть не намагається його там внести в свої там території, якісь. От як це пояснити? Що це за такий хід? І як на це міжнародна спільнота мала б відреагувати? Тому що виходить, що... Абсолютно нормально, як я казав на самому початку, у офіційної влади Росії немає зараз прагнення приєднати окуповану частину Донбасу до, власне, російської, офіційно до території Російської Федерації, бо це оця третина Донбасу, вона розглядається в Кремлі як важель впливу на всю Україну і в цьому саме зацікавленість Російської Федерації. А от демонстрація таких народної підтримки волеізявлення мешканців Донбасу з російськими паспортами, це свідчення того, що знов-таки в російській конституції введені, якщо не помиляюсь, дві статті про захист російськомовного населення, яке мешкає за територією Російської Федерації, і про захист громадян Російської Федерації. То от демонстрація цих паспортів з двоглавою куркою на сторінці, це і є натяк на те, що на частині Донбасу мешкають громадяни Російської Федерації, яких ми будемо захищати, і в жодному випадку ми їх не покинемо. Тому, браття хахли, готуйтесь до змін до Конституції і забирайте разом з незалежним статусом, забудьте про ЄС, про НАТО, поширюйте інтеграцію з Росією, матушкою і таке інше. Дякуємо, пане Георгію. Ну, прекрасна ваша репліка була про двоглову курку. Треба запам'ятати, власне, запам'ятайте цей твіт, як то кажуть. Дякуємо вам, пане Георгію, що долучилися до нашого етеру. Георгій Тука, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, був з нами на зв'язку.